Доброї ночі. Під завершення доби оглянемо найважливіші події середи. У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Болюча втрата. На Донбасі загинув оперний співак і мужній воїн Василь Сліпак. Небезпечні курорти. Чи вплине останній теракт в аеропорту Стамбула на потік відпочивальників до Туреччини? Прогнози фахівців. Столиця готова приймати Євробачення 2017. Заявку до організаційного комітету відправлять до 8 липня. Понад два десятки людей потонули на водоймах столиці з початку літа. Де трапляються трагічні випадки і як запобігти лихові? Ситуація на Східному фронті ускладнилась. Лише у світлу пору сьогодні нарахували 24 обстріли. Гаряче уздовж всієї лінії розмежування, але найзапекліше протистояння на Донецькому та Маріупольському напрямках. Ворог застосовує важке озброєння – БМП, міномети, танки та артустановки. Українські воїни, попри умови перемир'я, змушені відповідати вогнем. Привести роту в бойову готовність. Подготовить противотанковые средства, быть в готовности отразить атаку, как приняли меня. Вот эта зеленка считается серой зоной. На самом деле они здесь часто сидят. Досталось восьмерке, нам прилетело. Они увидят, что обычным оружием они с нами не справляются, стараются задействовать артиллерию, особо не стесняются. Від кулі снайпера під Донецьком загинув Василь Сліпак. Знаменитий оперний співак. На Донбасі він воював у лавах добровольчого українського корпусу правого сектора. Майже 20 років українець проживав у Франції, працював у Паризькій опері. Але коли на сході України розпочалася війна, не зміг спокійно спостерігати з-за кордону і пішов добровольцем на фронт. Міф, скорочено від Мефістофель з опери «Фауст». Під таким псевдонімом знали Василя бійці. Він обрав таке ім'я, бо любив цю оперу. Знаменитий артист та талановитий співак загинув як солдат і герой. Поховають Василя Сліпака на його малій батьківщині у Львові на Личаківському цвинтарі. Прощатимуться з героєм 1 липня у храмі святих Петра і Павла об 11 годині. Сьогодні ж загиблого вшанували біля стели на Майдані Незалежності. Кілька десятків людей принесли до фотографії лампадки і квіти. Я знав як людину, як велику, з великим серцем, справжнім патріотом, людина, якою започаткувала український рух «Fraternité Ukrainien», тобто це така спілка, яка допомагала військовому батальйону на фронті. Це був наш голос Майдану, і сьогодні без Василя ми втратили просто дуже, дуже важливу для нас людину, брата, ну і справжнього українця. Спочатку я була на виступі. Потім ми через рік зустрілися, ми були знайомі в Фейсбуку, довго потім познайомились так особисто. Він був неймовірною людиною, світлою дуже. А він, знаєте, був нібито так понад всіма нами. Він був добріший за нас, він був кращий за нас. Ми хоронимо настільки достойних людей. Нам жити потім, ростити новий генофонд прийдеться, розумієте? У Стамбулі оприлюднили список загиблих у теракті. Там імена 28 громадян Туреччини, 3 Саудівської Аравії і по одному громадянину втратили країни Тунісу, Узбекистану, Ірану, Іраку, Йорданії та, власне, України. Загибла співвітчизниця 1969 року народження. Серед поранених українців, за останніми даними, 3. МЗС закликає громадян утриматися від відпочинку у Туреччині, принаймні найближчим часом. А у турфірмах прогнозують, власники турецьких готелів заохочуватимуть туристів зниженими цінами. Світлана Жайворонок продовжить. 43 людини загинули, близько 2,5 сотень поранено внаслідок зухвалого теракту в аеропорту Стамбула. Такі останні дані з Туреччини. Наші співвітчизники з самого ранку несуть квіти до посольства цієї країни у Києві, висловлюючи свої співчуття. Постраждали люди. Вони постраждали далеко, але це люди. Це невинні жертви. По-людськи, мені здається, правильно, якщо ми можемо, то висловити цю якусь солідарність. Ну, не солідарність, не те слово, ну так не має бути. Люди не мають так гинути.
Цю трагедію не варто розглядати окремо від інших терактів, яких у Туреччині за останній час сталося близько 40 різного масштабу, зазначають фахівці. Це певне продовження дестабілізації ситуації в країні. І найжахливіше те, що є підстави вважати, що теракти в країні триватимуть. Саме опасне, саме неприємне те, що не можна однозначно сказати, хто є відповідальним за конкретний теракт. Тобто на сьогоднішній день багато сил ізвні. Турция и внутри Турции пытаются дестабилизировать ситуацию в этой стране. Поэтому тут масса людей могут стоять за организацией и исполнением этого теракта. У цій ситуації українцям краще утриматися від поїздок до Туреччини. Туристам не варто заспокоювати себе тим, що курортна зона знаходиться далеко від останніх трагедій, наголошує експерт і, як приклад, згадує Єгипет. В своє время в Египте также была нестабильная ситуация, и многие думали, что нестабильность не коснется курортов египетских. А ситуация дошла, дестабилизация и до Шарм-эль-Шейха, и даже до отдельных самолетов с туристами. Поэтому потенциально всем известные курорты в Турции, и Анталия, и Кемер являются объектами возможных атак. В турагенціях кажуть, українські курортники від куплених путівок на турецьке узбережжя поки що не відмовляються. Тим паче цьогоріч відпочинок там значно дешевший, ніж рік тому. А у порівнянні з ситуацією після теракту у Шарм-ель-Шейху прогнозують, що людей туди може поїхати навіть більше. Минулого року, коли Єгипет безпосередньо знижив ціни, наші туристи туди поїхали ще більш масово, оскільки це було дуже доступно і масово їздили. Я думаю, що тим не менше зараз в Туреччині наші вже, скажімо, такі люди з закалкою від нашої ситуації, яка в Україні. Я не думаю, що це їх сильно збентежить. Туроператори впевнені, що турецькі правоохоронці візьмуть ситуацію на курортах під жорсткіший контроль. А щоб стимулювати туристів приїздити, власники готелів ще більше знизять ціни на путівки. Я думаю, що ціни зараз на найближчі вильоти ще незакритих рейсів безпосередньо впадуть. Відсотків на 30, напевно, впадуть, якщо не більше. В цій ситуації українці самі мають визначитися, чи варто обирати дешеві, комфортні турецькі готелі і при цьому ризикувати життям. Світлана Жернок, Вячеслав Медичанський, телеканал «Київ». Сьогодні стартувала офіційна підготовка до Євробачення-2017. Міністерство культури оголосило конкурс серед міст-претендентів на проведення пісенного змагання. Як готуються у Києві, розкаже Юлія Подшивалова. Київ – найбільш гідний претендент на проведення Євробачення-2017, переконаний міський голова Віталій Кличко. А відтак, не маючи жодного сумніву у перемозі Києва у боротьбі за проведення конкурсу, місто вже почало організаційну підготовку. Зокрема, влада визначила відповідальних за кожен напрямок. Київ та Київська область на сьогоднішній день має 23 тисячі місць для розміщення в готелях, а відповідно в самому тільки місті Києві 19,3 тисячі. А відповідно, екстрена медична допомога, кількість бригад, 193 екіпажі в Києві, 53 екіпажі на Львівську область, 73 екіпажі на Одеську область, 70 екіпажів на Дніпровську область. Серед переваг Києва і транспортна доступність для гостей. Окрім залізничного сполучення, до міста можна потрапити і літаком через два міжнародні аеропорти – Бориспіль та Київ. Не бракує і концертних майданчиків. Щоправда, де саме можна провести пісенний конкурс, ще не визначились. Ми сьогодні разом з двома державними підприємствами – це державне підприємство «Палац спорту» і державне підприємство «НСК Олімпійський», які вже підготували презентації, і ми вашим службам підготували і передамо ці презентації, наше бачення щодо проведення Євробачення. У свою чергу, мер Києва переконаний, столиця зможе виконати всі умови, передбачені правилами проведення конкурсу і стане господарем Євробачення-2017. На думку Віталія Кличка, кращої реклами для Києва потім годі й шукати. Неможливо оцінити промоушен, неможливо оцінити фінансову презентацію України. Я впевнений в тому, що наша країна набагато більше отримує від проведення цього конкурсу, ніж буде інвестувати. Дійсно, ми повинні підготуватись, дійсно, ми повинні перлину нашого міста презентувати в гарному вигляді. Подати заявку на проведення Євробачення наступного року можна до 8 липня. Окрім Києва, бажання прийняти у себе європейських гостей висловили також Дніпро, Харків, Одеса, Львів, Черкаси, Херсон, Вінниця і Ужгород. Юлія Почевалова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».